Вітаю усіх наших глядачів. В ефірі Діана Глушко і програма «Час знайомитися». Сьогодні у нас в гостях моя найближча подруга та студентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Алла Федоришина. Привіт, Алло. Привіт. Ми познайомились з тобою в університеті, і так сталося, що з часом стали найкращими подругами. Втім, для наших глядачів ти залишаєшся загадкою. А тому розкажи, звідки ти родом та як потрапила до Вінниці? Взагалі, я родом з мальовничого села, що має назву Голосків, на Поділлі, Хмельницька область. А потрапила в Вінницю я випадково взагалі хочу сказати, що не розглядала Вінницю як потенційне місце навчання. Я більше дивилася на Київ, на Львів, але так сталося, що бюджет мені не випав у Києві, а випав у Львові. Коли ми поїхали з батьками подивитися на університет, ми зрозуміли, що ні, там я навчатися не буду. І коли ми їхали зі Львова, мій тато сказав, ні, навчатись ти тут не будеш, шукаємо якесь інше місце тобі для навчання. Тоді на наступний день ми з моєю мамою вирішили поїхати в Вінницю, тому що Вінниця – це рідне місце для моєї мами. Вона тут теж навчалася в молодості. І коли ми приїхали в Вінницю, зайшли на територію педагогічного університету, я сказала, вау! Тому що цей університет такий з вигляду величний, як справді між нами, студентами, ми його називаємо величний педагогічний. І я, в принципі, не помилилася, що вступила саме в цей університет. Скажи, що зацікавило тебе в журналістиці? Мене цікавила сфера режисури, монтаж цікавив, саме відеомонтаж. Журналістика, напевно, тому що це схожа галузь, і я планувала, що ось я вступлю на журналіста і буду допомагати знімати відео, монтувати, записуватись на радіо. Мене ось ця сфера більше цікавила. Але врешті-решт журналістиці я себе теж спробувала. Чи бачиш ти себе в майбутньому журналісткою? Як я вже казала, в журналістиці я себе спробувала. Я проходила стажування в газеті «Експрес всеукраїнський». Потім я теж проходила практику в «Квадраті», до речі, з тобою. Так. І, в принципі, мені сподобалося, ще була практика на радіо, це теж було так незабутнє. Мені подобалося записувати, монтувати, оце ж, в принципі, те, що я люблю робити. Але, з іншого боку, я, наприклад, не бачу себе радіоведучою. І взагалі ця робота вимагає такої швидкої реакції, а це не про мене, тому що я така більш спокійна людина, мені треба сісти, подумати, тому я ось вагаюся, журналістика – це моє чи ні. Я думаю, це приходить з досвідом і потрібно все пробувати. Розкажи, будь ласка, чи є в тебе хобі? Та яке заняття приносить тобі найбільше задоволення? Насправді, в мене багато таких захоплень. Це і книги, це і настільні ігри, і відеоігри. Але найбільше задоволення мені приносить саме музика. Вона займає значну частину мого життя. З дитинства я і співаю. В принципі, хотіла б і танцювати, але в нас гуртка не було. А так, музика. Музика – це все моє. Існує думка, що музика, яку ми слухаємо, може розповісти про нас, хто ми та який у нас характер. Скажи, що говорить про тебе твій плейлист? Напевно, те, що я багатостороння особистість, тому що в моєму плейлісті понад 200 треків. Це може бути пісня, якій буквально 2-3 дні, а може бути пісня, якій вже там понад 100 років, і я це все... І новинки, і там стару музику, я це все слухаю в різних стилях. Це і рок, і джаз, і електромузика, і класика навіть. Це залежить від ситуації. Я слухаю все. Про мене можна сказати, що я меломан. Чи маєш ти улюблену композицію? Так, маю. Це пісня Олега Винника «Мати каже правду». Чому саме ця композиція? Цю пісню я
виконувала на день народження моєї мами. Це також і її улюблена пісня. Чому саме вона? Тому що в ній зібрано багато таких життєвих порад, які актуальні і сьогодні, і там приспів такий: «Мати каже правду, на те й вона і мати». І моя мама постійно нагадує мені про цю пісню, каже: «Ось, доню, послухай, в якійсь складній ситуації воно тобі допоможе». І дійсно так, я не раз цю пісню слухала і переконувалася, що там дійсно такі правильні, правдиві слова. А що означає музика особисто для тебе? Це частина мого життя. Це, напевно, весь світ для мене. Музику я слухаю завжди, усюди. І якось я навіть себе запитувала, чи я керую музикою, чи музика мною. І навіть проводила над собою такий тижневий експеримент. Я відмовлялася від музики. Але в мене не вийшло, тому що музика не на телефоні, а ось тут, в серці. Я продовжувала, там, не чуючи якоїсь мелодії, продовжувала її наспівувати цілий тиждень, поки там не згадала якусь іншу пісню. Це такий цікавий був момент в моєму житті, тому що я згадувала навіть українські народні пісні, стояла на кухні і готувала, і співала «Неси Галя воду». Так що і таке бувало. Тому я досі не знаю, можливо, музика керує мною, моїми емоціями, почуттями. Не знаю, наскільки це добре чи погано, але від музики я відмовлятися точно не стану. Скажи, а що тебе може найбільше роздратувати? Є такий момент, це непунктуальність. Я страшенно не люблю, коли люди запізнюються. Є, правда, випадки, коли це відбувається через певні обставини, але краще зателефонувати мені, сказати, що ось так і так я запізнюся, аніж щоб я там чекала людину півгодини, годину, а потім, коли вона прийде, я її попилила поглядом своїм. А чи маєш ти місце, де ти завжди відчуваєш себе спокійною та щасливою? Це, я думаю, батьківський будинок. Тому що це місце, куди я завжди хочу повертатися, там мої батьки, вони мене чекають, мені там добре, спокійно. Я провела там хороше дитинство, і я думаю, що ось це саме те місце, де мені добре. А що є для тебе найбільшою цінністю? Це здоров'я моїх батьків, тому що я, як і кожна дитина, боюся втратити своїх батьків. І тому я намагаюся цінувати кожну хвилину, проведену з батьками. Інколи думаю, а чому я там лишній раз не говорю їм, що люблю їх. Але в будь-якому випадку я їх дуже люблю і дуже ціную. І наостанок, скажи, що б ти порадила нашим глядачам? Це бути здоровими. І, звичайно ж, вакцинуватися – це зараз потрібно. А також друга порада – це цінувати час. Час, проведений з рідними, з близькими, з друзями, колегами. Навіть ось такі невеличкі зустрічі, як у нас з Діаною, їх теж треба цінувати, тому що в період пандемії нам цього не вистачало. Дякую тобі за інтерв'ю. І нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої програми була неймовірна Алла Федоришина. Підписуйтесь на наші соцмережі та готуйтеся до нового цікавого знайомства у наступному випуску.